бензин не заведем, да? Сейчас зальем. Да, ну, пока хватит для видео. Да. Ну что, начинаем. Замин, расскажи 2 минуты, что это такое? Ты це сам робив? Вібротрамбовка, да. Угу. Делав я и Леха. Так что, Лехе, привет. А как вы робили? Расскажи, что ты купляв, что дали? Ну, лист с металлолома. Це этот был, скажи. Вау. Не, просто этот. Кругляк. Кругляк, да. Кругляк, токар выточив. Купили подшипники. Це все сами вытачивали, це все. Токар выточив. Мотор купили. Ну все. Через YouTube. YouTube глянули, как все сделать. И все. Обошлось 6 тысяч. 6 тысяч гривен, да? Да, новый 15 стоил тогда. Це года 4 назад. Ну а сейчас 40. Новый. Сейчас да. Сейчас уже то, что 15, был уже 40, наверное. 45 больше. И все. Сделали. Работает как огонь. Заменяет 5 человек. Да. Thank you.
Сань, це ти туди вивалився їм, в Руслану, да? Издевается над Сашей. Thank you.
Друзья, був вчора сильний дощ. І пройшло жарить шашлик, бо вчора у моєї возлюбленої Вікторії був день рождення. І дощ хлинув, я на крайок ось сюди поставив, вон, де сука, мангал. І нормально пожарили шашлик. Ну такий ливень лив, що ого. Значить, вони латмоски залили і уїхали. І буквально через два дні зняли ми латмостки і як вийшло, зараз вам покажу. Там часть відео не записалась, коли вони заливали, того що з камерою щось. Не, вроді би записував, подивись потім, не записує. Коротше, так. Познімали отмосткою ці опалубки і позасипав піском усе вокруг них. Піском і водою провело весь пісок, і тобто хорошо він трамбонувся. Це де познімали ми самі досточки. Тут. Тут так само. Все попросипали, все так і зробили. Отак, так, так. Ну, звісно, тепер вода не буде туди підходити. Це Віка ходила, насобирала яблук тюльпану. Це де ми вже позасипали. Тепер де треба засипати. Ось, а тут треба буде засипати. Того, що тут почали, і дощі йшли, вже сюди не стали. Ну так само попідсипаємо все пісочком. Тут пленку всю лишню обрізали. Це, коротше, супер і пупер. Ну, треба попідмітати просто. Ось, попідмітати. А так, все. Защищена наш ангар. Ну і тут аж так само. Ну він ще, понятно, що воно ще стареньке, не до нічого. Не тут, ну. Сам факт, що все зроблено. Дуже удобно тепер. Ну і вже сирость туди не піде. Ніяка, ні вода, ні де нічого. Попідсипаємо, не знаю, ґрунтувати, мабуть, не будемо, хай так. Коротше, так. Ну і напослідок, хто дивиться до кінця, покажу сьогодні, чим я займався. Ось так. Вес топора 3300. 3 кілограма 300 грам. Оце я сьогодні чим займався. Це перший. Самий-самий перший. Ну такий. Ну 3300. Чувствується, що хороший. Бачите, як ручку тут зробив. Проушина тут така без суження. Тобто ровний квадрат, угли закруглені. Так само тут я зробив упор верхньої частини. Сведення з 18 мм, а тут 18 мм, уходу на нет. Ну, а тут хорошо вийде. Коротше, отак. Отакий. Такий масивний. Oh.
попу. Ще й не виб'єш. Якби пальці не болить. Герб з двох сторон, клеймо з одної, правої сторони. Стас Водолага. Так що, друзі, пацани уїхали. Сьогодні нема, сьогодні ніхто нічим не займався, я займався чисто цим, і там ще один. І ще один робив. Мені Рустам привіз на ремонт свій топор, ще, мабуть, неділю назад. Я його зробив сьогодні. І не доробив, він приїхав, дай топор, десь там вони чи барашка будуть, чи бика, їм треба топор, щось рубати. Коротше, взяв трошки, не доробив. Ну там він все зроблений, наточений, все поміняно, просто треба саму ручку привести в порядок. Рустам, це той старший у них в бригаді, хто нам строїв. Коротше, пацани вже пороз'їжджались, ну потім вже покажу, що зробили, будемо палубки знімати, все знімати, я маю в виду з сараю і думати, що робити далі. Короче, всем спасибо за внимание и всем пока.